Як ми і планували, у нас такі, я сподіваюся, вдасться зараз розмова про україно-польські відносини і ті ультиматуми, до яких вдався один із міністрів польських, і про це будемо говорити далі з нашим гостем. Юрій Панченко, редактор «Європейської правди», вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас. Добрий вечір. Отже, Україна не зможе вступити до Євросоюзу без розв'язання питання про Волинську трагедію 43-го року, і про це каже міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш в ефірі одного з польських каналів. І сказав він, що на шляху євроінтеграції Варшава повинна поставити Києву ультиматум. Скажіть, будь ласка, чому виникло це питання саме зараз, і що нам слід знати про політичну приналежність, пане міністре? Тут є досить багато нюансів. Справа в тому, що, по-перше, не варто якось очікувати, подібна позиція є притаманна для всіх польських правих. Інша справа, що вони її зазвичай, ну, останнім часом не артикулюють так чітко. Але, якщо, умовно кажучи, якщо б йому було пряме питання, що чи дійсно там до вступу в ЄС Україна має вирішити питання по Волині, будь-який правий політик Польщі сказав би так, і це має бути умовою. Інша справа, що, наприклад, не так давно були роковини в Волині, і оці заяви не звучали, що означає, що зараз в польському політикумі їх артикулювати, ну, якось вважається недоречно. Хоча вони є, проте я не певен, що вони все ж таки будуть гарантована саме ця проблема, тому що, ну, все ж таки, зараз між Україною і Польщею є реальні проблеми, а на фоні яких оці, ну, от, фантомні історичні болі виходять на другий план, мають на увазі торгівля. Косіняк-Камиш, крім того, що він є віце-прем'єром і міністром оборони, він є лідером польської селянської партії, яка є досить правоконсервативна і, мабуть, найбільш правоконсервативна із усіх партій, що входять в нинішню правлячу коаліцію. Не випадково ПІС, коли їм не вистачало трохи голосів до коаліції, їм казали, що вони, якщо що, завжди зможуть зробити коаліцію із селянами, як партія найбільш ідеологічно близької до них. Ну, принаймні, дійсно, вони ідеологічно, в принципі, подібні. І це правда. І другий момент, що зараз ця заява прозвучала на тлі конфлікту польської селянської партії із коаліцією. Вони намагаються показати, що вони в будь-який момент можуть вийти з коаліції, і там, якщо треба, створити коаліцію із ПІС. В цей сценарій я не вірю, там за певними причинами, але тим не менш вони показують, що в них є розбіжності, вони показують електорату, що ми не поступимося. Якщо для нас оця заява по Волині була найбільш важливою, то для поляків, звичайно, що була скандалом те, що ПСЛ не голосувала по урядове рішення по частковій декриміналізації абортів. А фактично це одна із рішень, що входила в коаліційну програму, і вони мали по це голосувати. Але вони сказали, що ні, ми за це голосувати не будемо. Рішення провалилося, зараз це голосує друге, буде як усіх до них тиснути, щоб вони це проголосували. І на цьому фоні, да, вони піднімають питання важливе для свого електорату, але ті, що не узгоджені з коаліцією, і по іншим питанням, у тому числі по Волині. Коли поляки кажуть вирішити питання, що мається на увазі? В принципі, так десь між рядків ми бачимо вибачитися, так, чи визнати провину, ну, щось таке. Дивіться, тут ситуація дуже проста. Для поляків це питання вже вирішено. Тобто є постанова Сейму, де визначається, що події на Волині є геноцидом українців по відношенню до поляків. Крапка. Тобто за цією логікою в них зміна позиції бути неможлива. І виходить, що вирішити питання, що Україна має прийняти повністю цю логіку, тобто винуваті українці і лише українці. Оце дуже важливо, тому що події на Волині – це дуже складна ситуація. Там були і злочини з боку поляків, не лише українців. Крім того, не можна все ж таки забути про ті події, що привели до цього конфлікту, тобто політику польського государства щодо українців під час
між Другими світовими війнами. Це теж не можна скидувати з вагів. Але вони вимовують, це все інше, немає ніякого відношення. А от візьмемо тільки цей злочин і маєте визнати в тому в тій редакції, яку визнала Польща. До речі, одночасно фактично зараз є в Польщі ще один, ну, как би така дуже цікава ситуація. Закривається розслідування справи по Віслі, тобто по масовому переселенню українців, тобто в принципі злочину проти українців вже польською соціалістичною державою, що типу це тут немає складу злочину. І це рішення було зупинено лише чи завдяки апеляції польських українців. От, тобто, в принципі, поляки намагаються в всіх попередніх питаннях поставити якесь законодавче рішення, а щоб потім казати, що ну, типу, у них немає можливості для ніякого діалогу, тільки може прийняття їхньої позиції. Угу, зрозуміло. Виникає, власне, ви сказали, що для правих сил загалом ця теза не є новою, а загалом, якщо взяти думку уряду Польщі, вона однакова щодо волинського питання, просто вони її зараз не висловлюють, чи... Дивіться, скоріш за все, якщо буде зараз якесь пряме питання будь-якому лідеру, окрім, мабуть, лівих, в яких тут позиція може бути досить іншою, то у них буде питання, да, звичайно, що зараз не на часі піднімати це питання, тому що в Україні є війна. До речі, про це теж казав Камер, що аморально піднімати це питання, зробити вимогу до України зараз, поки йде війна, і ставити це умовою військової допомоги України, але потім це треба підняти. От. Але, звичайно, що треба буде там це питання якось підняти. В більш чи менш в якій формі воно, мабуть, прозвучить від будь-якого політика, в тому числі коаліційного, опять-таки, окрім таких лівих. Угу. Ви в своїй аналітиці по цьому питанню слушно зауважуєте, що тема торгівлі, так, і всі ці блокування, які ми спостерігали кордону, воно ніби як перемогло історію. Чи можна стверджувати, що це так станом на зараз? Я думаю, да, тому що це реальне питання, яке ми можемо казати там, що питання фермерів у Польщі роздуте, але воно реально турбує більшу частину поляків. І так чи інакше, у нас будуть досить непрості переговори з Польщею щодо торгівлі. Але при от питання історії, воно турбує ну, досить невелику групу, це, як правило, ці кресовяки, тобто нащадки тих людей, що жили на Волині, можливо, це Східна Польща, особливо сільське населення. Питання в тому, що інколи ця групи отримують вплив на політику. Як це було років 7-8 тому, коли вони змогли нав'язати свій порядок денний, і тоді правлячі партії ПІС. І тоді в нас було досить суттєве погіршення відносин саме на фоні історії. В принципі, вони не впливають так на нинішню коаліцію, за виключенням ПСЛ, де є певна група виборців, для яких це важливо. І ПСЛ шле сигнали, що ми вас не забули, ми готові відстоювати ваші інтереси. Але шле сигнали тільки тоді, коли є загострення відносин всередині коаліції. Угу. Ну, власне, це питання, яке ви теж порушуєте, чи умовно теоретичний розвал цієї коаліції може позначитись на підтримці України в питанні євроінтеграції? Я думаю, ні. В Польщі є суспільний консенсус, не просто політичний, суспільний консенсус, що вступ України в ЄС є стратегічним, відповідає до стратегічних інтересів Польщі. І навіть коли в ПІС, в передні влади, пам'ятаєте, те ж саме була фраза Качинського, що з Бандерою Україна в ЄС не війде, але вони були готові до компромісів і навіть у цьому питанні. Тому що вони розуміли, що з точки зору безпеки польської держави, вступ України в ЄС є життєво необхідним. Тому очевидно, чим далі ці всі зазвичайні суперечки стануть менш актуальними. А з іншого боку, для поляків з'явилася цікава думка, якої раніше не було.
коли Україна вступить в ЄС, вона буде мати досить потужний голос, ну тому що Україна є досить великою країною. І поляки якось сподіваються, що Україна і Польща будуть у багатьох питаннях голосувати синхронно. Тобто, по суті, вступ України посилить східноєвропейську групу країн і додасть їм, посилить їх потужність. Я думаю, що підсилення східного флангу Польщі точно потрібно. І на фінал, попрошу вас коротко, тому що, на жаль, маємо мало часу. Ви зауважували, що за інформацією Європравди, навіть ось ця позиція пана міністра, про якого ми говоримо, донедавна була перешкодою для отримання Україною винищувачів F-16. Чи це досі, ну, розуміємо, що, очевидно, вже питання зняте, але чи справді це був такий потужний камінь спотикання? Так, це була велика проблема, яка вирішалася на президентському рівні. Більш того, якщо в минулий понеділок на прес-конференції Зеленський так витякав, що у нас є проблеми, тому що ми домовляємося, він наказав країну, але там було зрозуміло, що це Польща, що ми домовляємося із прем'єром, але окремі міністри все блокують, і це малося на увазі саме ця ситуація. Але минулої п'ятниці Зеленський подякував Польщі за рішення, яке там було написано, наближає отримання F-16. Справа в тому, що Міноборони блокувала можливість прольоту тих літаків, які передала Україна, з українськими льотчиками територію Польщі. Позиція Кремля така, що українські льотчики, мовляв, не мають достатньо кваліфікації, відповідно, це може привести до якоїсь авіакатастрофи. І вони вимагали, щоб лише західні, там, шведські, данські пілоти летіли чи тоді пуш, але це було заборонено, тому що вони не могли залітати на територію України, це було б за певними обставинами неможливо. Якщо питання вирішене, то хочеться порадіти і подякувати. Пане Юрію, на жаль, майже не лишається часу нам. Дякуємо. Юрій Панченко, редактор «Європейської правди». Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.